Хвостатих переселенців безкоштовно. Одна з ветеринарних клінік Дніпра щонеділі приймає тварин, які прибули з палаючих регіонів України. Обстеження та лікування чотирилапих коштом ветеринарного кабінету. Уже на прийомі в Айболита побувала майже сотня котів і собак. Деталі у нашої Анастасії Вільхової. Сьогодні на прийомі п'ятирічна Діна із Сєвєродонецька. Вона разом з господарями та котиком Масією ховалася в підвалі від снарядів майже 20 днів. Потім хазяйці разом з Діною вдалося вирватися до Дніпра. За 5 днів приїхав і чоловік з котом. Перше время, як ми приїхали сюди, вона була просто приголомшена, якось прибита. І тоді вже як муж приїхав з котом, всі воз'єдналися, і вона, напевно, тоді вже легше їй стало, потім опять рожна беременность у нас почалася. Нічого, все вилічили. Зараз вроді все нормально, тільки що теж сипеться. Не знаю, що це у неї таке. Стрес або ще щось, не знаю. З котом все добре, він поправився. Приїхав 5 кілограм, зараз йому 7. Оплатити лікування тварини – непосильне завдання для тих, хто втратив роботу та домівку. У нас було, напевно, розлад шлункової собаки, і вона не їла зовсім, і там, де ми зараз остановились, там була клініка рядышком, я пішла. Я заплатила більше 500 гривень тільки за те, що зробили один укол, подивились її і прийом. Це дорого для мене. Так надоїло, хочеться к собі в Сєвєродонецьк назад вернутися і ні в кого нічого не просити. Як би ми не жили, ми жили гарно. Тільки так. І так, стидно, унізительно як-то все це просити. Рятують тваринок у клініці «Прайд». Тільки-но розпочалась війна, ветеринар допомагав евакуювати тварин з екопарку Фельдмана. Рятували тигрів, левів, єнотів та інших мешканців Харківського екопарку. Така от малютка. Да, вірю. Місця мало, а що зробити? Зато будеш в безпечності. Після побачених жахіть зооклініка вирішила допомагати тим, хто вже у Дніпрі. Тут запустили власний волонтерський проєкт. Ціни у нас просто в клініках різні. Десь дешево, десь дорого. І десь якось люди так походили, потратили всі збереження. У кого-то вийшло вилічити тварину, у кого-то не вийшло вилічити тварину. І вони зрозуміли, що там грошей немає. Коли часто приходили, люди говорили, що так і так, ми біженці, у нас гроші закінчились, то у нас тварину там лічили, не вилічили. Тому почали йти на зустріч, то там либо скидку, либо взагалі абсолютно безплатно. І в даний момент вирішили, що саме ВПО пусть обслуговуються безплатно. Робота ветеринарів, ліки, лабораторні дослідження, операції та весь курс лікування для тварин-переселенців безкоштовний. Поки доводиться лікувати лише котів та песиків, та і в них проблем по самі вуха. Заболівання достатньо різні. Вплоть до того, що закупорка паранальних желез, там достатньо процедура там проста, або там ушки почистити, до достатньо серйозно, що були коти там з тими чи іншими хронічними заболіваннями, там з почками, допустим, був пацієнт. В принципі, заболівання різнообразні, тобто нету як такого, що от іменно це заболівання для біженців. Дуже часто, кстати, це проблема з пищеварительним трактом. Аби допомогти ще більшій кількості чотирилапих, клініка відкрила гаманець. Кожен може задонатити на будь-яку суму та копійчиною врятувати життя та здоров'я хвостатого. Ми збираємо кошти просто на волонтерський проєкт, і також ми шукаємо благодійні фонди, які б могли з нами співпрацювати та підтримати цю ініціативу. Звісно, що ми не будемо припиняти цю ініціативу, якщо ми не знайдемо коштів і не знайдемо благодійний фонд. Ми все одно будемо так працювати. Але хотілося б дуже підтримки, якщо у когось є така можливість. Як допомогти або отримати допомогу – подробиці в інстаграм ветклініки. Кошти можна перераховувати на картку, номер якої бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».